Він погану гру демонструє, до речі. Неймар сам на сам з Демірелем виходить. Забиває Неймар. І з другої спроби Неймар забиває на 20-й хвилині матчу. Допоки Туреччина готується до поєдинку з Казахстаном, який відбудеться 16 листопада. Неймар шукає прихильники, а тут всі, напевно, його болівальники. Ні, не всі. Тому що хтось під свист зустрічає. Ну, але бразильські футболісти, які сьогодні залишилися на запасних, ми знаємо, наскільки от... Ще раз думаю, офсайду не було. Наскільки тепло один до одного ставляться бразильці. Ніколи не критикують один одного, завжди підтримують один одного. Це прекрасний приклад для всіх нас, для всіх людей, для всіх футболістів. Навіть якщо не потрапляє до заявки, до команди, все одно не ображається ні на кого. Такий менталітет. Неймар прекрасно, що здебільшого помиляється, хоча він капітан і він лідер команди. Має зібратися вже. Простріл. Луїс Адріано забиває в своєму дебютному матчі на 24-й хвилині поєдинку. Робить рахунок 2-0 на користь збірної Бразилії. Перший удар по воротах відбувся у Луїса Адріано. Повз ворота, вище воріт. Але зараз він максимально ідеально використовує свою другу нагоду. Здорово, в своєму стилі. А, ні, я перепрошую. Тут автогол. Дуже хотілося підтримати Луїса. Ну, якщо б не захисник, то Адріано забив би свій перший гол. Ну, а так його випереджає Семих Кая і пробиває Валкана Деміреля. Хоча все здорово зробив Луїс Адріано. Неймар. І його прекрасна швидкість у штрафному майданчику. Неймар. Під удар. Вілян. Удар. 3-0. Стає рахунок матчі на 44-й хвилині матчу. І без пенальті Бразилія забиває свій третій гол. Визначається Вілян. Чому не танцює Луїс Адріано? Він же теж вміє все. От і познайомились вже. Вже прекрасно знає Неймара. Вже в обіймах у Неймара Луїс Адріано, який ще тиждень тому давав інтерв'ю і лише мріє познайомитися із Неймаром. Неймар, звісно, що посприяв цьому голу. Неймар здорово продерся. Потім відпустив ситуацію, оскільки побачив, що м'яч летить прямо на ногу Віліану. І Вілян подивився, як же здорово все оцінив. Він не просто бив. Здорово. Ой, як здорово зараз розіграли Неймар і Вілян сам на сам. Неймар! Рахунок стає 4-0. Як же здорово зараз розіграли цю комбінацію Неймар і Вілян. Вілян, ну, Неймар забиває. Ну, як на мене, MVP матчу – це Вілян. Чотирьох пошив дурні. Вілян, віддавши цей пас на Неймара. Ну, а потім що? Ну, Неймар в порядку, що тут говорити. Неймар – один із найсильніших футболістів світу. Тут, звісно, що під кутом, звісно, що під тиском. Звісно, що потрібно ще реалізувати такий вихід сам на сам.